Це офіс хмельницької фірми, яка продає фрукти та овочі. Сьогодні тут влаштували обшук. Про це повідомив керівник підприємства Василь Міракін. Вони приїхали сьогодні, щоб вилучити всю документацію. І таким чином я буду фактично паралізований. Громадяни, які обшукують офіс, відрекомендувалися представниками прокуратури Чернівецької області. Обшук фіксувати на камеру не дозволили, посилаючись на статтю Кримінального кодексу про недопустимість розголошення даних досудового слідства. У нас проводиться слідчі дії. Я вас маю право не пускати. Представники Чернівецької прокуратури пояснюють, обшукують офіс, оскільки тутешній підприємець підозрюється у вчиненні кримінального діяння. Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, в тому числі за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України за фактом ухилення від сплати податків особливо великих розмірів. А от підприємець каже, про відкрите у 2015 році кримінальне провадження щодо несплати податків дізнався лише цього літа, коли і був влаштований перший обшук фірми. Такі дії правоохоронців бізнесмен розцінює як тиск через відмову сплачувати додаткові гроші за розмитнення автівок з продуктами на кордоні з Румунією. З правоохоронних органів підсилаються різні люди, які пропонують мені, щоб я платив взятки на регулярній основі. Для того, щоб я міг здійснити свою діяльність як підприємець. Обшук, за інформацією підприємця, тривав декілька годин. У разі доведення провини за ухилення від сплати податків, закон передбачає покарання від найменшого – пені за нанесену державі шкоду до найбільшого – позбавлення волі строком від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.